У четвер, 26 серпня, офіційний фан-клуб київського «Динамо» спільно з «Динамо Київ Веб ТВ» запустив у хід новий проект, в якому буде показувати життя футболістів «Динамо» за межами тренувальної бази та стадіону. Першим гостем став бразильський нападник чемпіона України Жуніор Мораєс, який, окрім футболу, виявляється ще й необдарований талантом непогано готувати. Добре побачити на свої очі, як готують піцу професіонали та чомусь навчитися у них. У нас вдома готую зазвичай я, однак Жуніор також може інколи чомусь вразити. Найкраще у нього виходять чай та салати. Разом із групою динамівських журналістів в одну з піцерій столиці України «Піца Дікаса» заглянула родина Мораєсів. Саме тут форвард киян позмагався зі своєю дружиною в незвичайному батлі, хто смачніше приготує піцу. Мені було дуже цікаво навчатися готувати піцу у справжнього професіонала. Я і моя родина насолодилися часом, який провели тут. І на мою думку, це була дуже цікава та корисна ідея. Ми щасливі, і саме тому хотіли б побажати вдачі цьому закладові. Та залишити на згадку про себе невеличкий лист. Впевнений, що ми сюди ще не один раз завітаємо. У результаті – бойова нічия, а для самого Мораєса, будемо сподіватися, це останній невиграний поєдинок.